У Первомайському районі Миколаївської області райдержадміністрація двічі розпаювала одну і ту ж землю різним людям. Ще у 90-ті роки цю ділянку роздали мешканцям села Чаусове-2. Свої сертифікати вони продали родині місцевого фермера. Торік землю у підприємця відібрали та віддали працівникам бюджетних галузей Первомайщини. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Держакт на землю медсестра Тетяна Твердохліб отримала торік. Каже, у райдержадміністрації їй видали папери тільки після того, як вона підписала договір оренди свого паю на 20 років. Щороку пообіцяли виплачувати близько 2000 гривень. Та грошей вона так і не побачила. Я ні копійки оттуда, нічого. Як виявилося, право на ту саму землю має не лише Тетяна, яка мешкає у Первомайську. У 90-ті роки ділянки вже роздавали жителям села Чаусове-2. У 95-му році рішенням сесії сільської ради земля була передана в колективну власність, потім вона була передана у дольову власність, пайову, верніше. Потім вона, відповідно до рішень сільської ради, були видані людям сертифікати. Це абсолютно законно, і те рішення ніким до сих пор не скасовано. Свої сертифікати селяни продали місцевому фермеру. На всі 1500 гектарів він оформив єдиний держакт. Але суд визнав цей документ недійсним. І ту ж таки землю розпаювали вдруге. До мене звернулися працівники, і зверталися і раніше, в принципі, працівники соціальної сфери. Це наші діючі вчителі, наші працівники медичної сфери і соціальні працівники. Було надано, прийнято рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Мешканці Первомайського раділи, адже сподівалися отримувати за ці ділянки гроші, але залишилися ні з чим. Я рахую, якщо навіть якісь нюанси є в земельному законодавстві і не дозволяє зараз вивести в натуру, так як вони вважають нужним, то ця земля по-любому має своє власника. Це тих людей, які по списку було видано з колективної власності ця земля. І тільки вони можуть розпорядитися своїм правом. І ніхто інший. Нині справу про спірні поля розглядають у суді, але селяни готові будь-що захищати свою землю, навіть лягати під трактори і комбайни. Євген Онопрієнко, новини, телеканал «Інтер».